Ну і трішки до міжнародних новин. Чинний президент Казахстану Касым-Жомарт Токаєв перемагає на позачергових виборах. За нього, згідно із попередніми даними ЦВК, проголосувало майже 82% тих, хто взяв участь у голосуванні. Токаєв – колишній дипломат, який прийшов до влади у 2019 році після відставки Назарбаєва, і його багато хто вважав ставленником Назарбаєва. Проте після протестів у січні через підвищення цін на пальне, Токаєв почав дистанціюватися від Назарбаєва і також змінив назву столиці, перейменованої на Нур-Султан, на честь Назарбаєва, назад на Астану. Цікаво, що конкуренти Токаєва – 5 маловідомих кандидатів, тож не дивно, що на другому місці у рейтингу була графа «Проти всіх». За Токаєва просто других я не знаю, вообще о них нічого толком не знаю, поэтому Токаєв. А о них мы, в принципе, ничего не знаем, только что они есть, и все. Единственное, которое вот женщина прославилась, которую налоги хотят сделать для женщин, для девушек, и все. На выборы собираюсь. Буду за Токаева голосовать. Ну, больше кандидатов я не знаю.